Как звать? Никита. Никита, ну, невеста знаемый, ее Анна. Ну, я думаю, Никита по любви, по собственному желанию играть свою женщину. Да. Ты, Анна, да. Тоже да. Любите один одного. И, как батьки вас не заставляли, не принуждали. По собственному желанию играть свою женщину. Да. Сьогодні, дорогі возлюблені учасні брати і сестри, дорогу уважаємо Нікіта і Анна, ми з вами сьогодні зібралися в храмі Божому для того, щоб завершити це таємство вінчання, благословити це молоде подружжя. Для совокупно сьогодні ми з вами прославимо ім'я Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, попросимо Господа, щоб Господь благословив цей брак. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господу помолимся. Якуда Господь Бог наш дарует им брак чести, не ложи не скверны, Господу помолимся. О, избавитеся нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Присно и во веки веков. Господи, преклоните. Господи, Боже наш, Отец и преобручив Сына и Святого Духа. Аминь. Обручается раб Божий Никита, рабы Божии и Анне, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Обручается раб Божий Никита, рабы Божии и Анне, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Обручается раба Божья Иоанна, рабе Божьему Никиты, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Обручается раба Божья Иоанна, рабе Божьему Никиты, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Обручается раба Божья Иоанна, рабе Божьему Никиту, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына. И Святого Духа. Аминь.
Господу помолимся. Господи Боже, нашего Братопоперченик во вере, едином истой истине и любви Тебе, Господи, показали си, датися вручению, утверждатися, во все персы датися власть Иосифу, во Египте персы прославьте наши, святейшим попиатрике, Господи, и усе наши, блаженнейшим. Имаше ли произволение благое непринужденное крепкую месть, пояти себе мужа сего Никиту, его же перед тобою ты тут бач. Да. Не обещала ли ты иному мужу? Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно и до веки веков. Ходящим Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, Отце наш, святейшим патриархе Кирилле, и Господи, Отце наш, блаженнейшим митрополите Владимире, и Господи, наш, высокопреосвященнике, помилуй. И нам всем во спасение в душе, Господу помолимся. Святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот, а коронекция дробави Рождество, и я благословили, и же Якова Рахили сочетовали, из него 20 патриарху показали, и же Иосифа, и Есенев оспряги, плод дедотворения им Ефрема, и монастырь даровали, и же Захары, и совет приемли, и притечу рождения им показали, и же от корени Исаева во плоти, израстили преснодеву из неба, во плоти чадо Божиею, на ветру сублить и даже им отрасти небесные свящи от ука земной, исполни дом их пшеницы, вина и елеев, и всякой благостыни да преподают и требующим, дары купну и сущим, ценимо все же ко спасению прошения. Яко Богу. Наши же тайну и чисто брака священнодействителю, интересно законоположителю и тени, хранителю житейских благостроителю, сами не владыко, во начале создави человека и положиви его, яко царя твари, ирки не добробите человеку единому на земли, сотворим его помощника, по нему и в земле едино от ребри его создалися жену, юже видел Адам, рече сия ныне кость от костей моих, и плоть от плоти моя, сия наречется жена,
яко од мужа своєго взята бисія, сього ради оставить чоловік отца своєго і матері приліпиться к жені своєї і буде два, плоть єдину, і як уже Бог спряже чоловіка, да не розлучає, сам і нині, владико Господи Боже наш, ні спусти благодать Твою небесну на раби Твоє сія, Никиту і Іоанну, і даш раби сєму всім повинуватися мужу, і рабу Твоєму всім убити во главі жени, якуда поживут по волі Твоєї. Благослови Господи Боже наш, як уже благословили сі, Авраама і Сару благослови Господи Боже. Чоловека і от добра його воссоздав і жену строги йому помощника по ньому заєжи. Так угодно би Твоєму величеству, ні єдину вбити чоловіку на землі. Сам і нині, владико, не спусти руку Твою, от святого жилища Твоєго, і сочетай раба Твоєго сього Никиту, і рабу Твою сію Іоанну. За нього Тебе сочетувається муж, жена, сопрези Його єдину мудре вінчання, во плоть єдиної дари і плоть чрева, благочаді Його сприятіє, яко Твоя держава, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отца і Сина, і Свята Духа, не присно, і во віки віков. Венчається раб Божий Никита, раби Божії Іоанні, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Венчається раба Божья Іоанна, рабу Божому Никиту, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю венчай я. Господи Боже наш, славою і честю венчай я. Господи Боже наш, славою і честю венчай я. Вон ме мируше. Наполнити водоносної води і наповнивши їх до верха,
и во голове почерпите ныне, принесите архитриклинови, принесоша, якоже вкусе архитриклинови набившего, от воды и не видяще, откуда есть луги же видя. Рецерси отцы, я души отцы, губу мишлени, нашего рецерси. Господи, помилуй нас, Боже, повелиси, Господи, Всебережителю Божий, Отец наших, молим Тися, услыши и помилуй. Помилуй нас, Боже, повелиси милости Твоей за и главу все життя так разом. Thank you.
сад, и умножися, як уже Иаков, ходяй в мире и делай в правде заповеди Божия. И ты, невесту, возвеличися, як уже Сара, и возвеселися, як уже Ревека, и умножися, як уже Рахиль, селящийся о своем Божий хранящий пределы, за не так у благолуни Бог. Господу помолимся. Господи Боже наш, пришедший в Кану Галилейскую, и тамошний брак благословили, благослови раби Твоя сия Твоим промыслом, то общине брака, сочетовавшимся, благослови входы и сходы, умножи во благих животных, Господи. Господи, вы преклоните. Отец Всесвятый, Дух Святый, единосущный, живоначальный Троица, едино Божество и Царство, да благословит вас и да подаст вам долгожитие, благочадие, приспение живота и веры, и да исполни вас все сущие на земле благи, да сподобит вас и обещанное благовосприятие молитвами Святой Богородицы и всех святых. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Благое поспешение по наш Господи, здравия и родителя, и сохрани на многое лето. Благое лето,
Воскресне, неділя пророславлена. Православні християни торжественно в кожному храмі сьогодні совершають божественну літургію, приноситься безкровна жертва, жертва Господу Богу і Спасу нашому Ісусу Христу. І ми з вами сьогодні, в цей прекрасний день, зібрались в храмі Божому, щоб благословити це молоде подружжя Нікіту і Іоанну, де ми з вами сьогодні совокупили свої общі земні молитви, просимо Господа, щоб Господь благословив цей брак, щоб Господь дарував їм діточок, щоб Господь хранив їхню сім'ю, дарував здоров'я, як тілесно, так само і душевно. Я нагадаю вам, Нікіта, і вам, і Анна, що ви сьогодні перед Богом дали обіцянку любити один одного до глибокої старості. Ви дали сьогодні обіцянку перед Богом, що ви по собственному желанню і по любві, Нікіта, берете собі в жінку Іоанну. А Іоанна відповіла вам тими же самими словами, що вона по любві і по собственному желанню виходить за вас зараз. Нагадаю вам про те, що ви сьогодні прийшли в храм Божий, як жених Небесний, а з храму Божого ви вийдете, як законний чоловік та жінка. І бо ми сьогодні в присутстві духовенства, в присутстві ваших батьків, в присутстві всіх гостей, ми просивши у Господа цього Божого благословення на ваше сімейне благополуччя. Сім'я – це маленьке гніздо, яке ми повинні вмісті создавати. Є така мудра поговорка в народі – життя прожить, не поле пройти. В житті буває все. Бувають і радісні дні, бувають і печальні дні. Тому-то, оскільки ви сьогодні щодня являєтесь чоловіком та жінкою, ви повинні всі сімейні труднощі нести на своїх сімейних плечах. Цей сьогоднішній святковий день я хотів би також привітати і батьків, які дочекались того дня, щоб побачити сина, побачити дочку в храмі Божому під вінцем. Я хотів би сьогодні привітати і всіх гостей, хто прийшов в цей храм для того, щоб вознести свої общі земні молитви, прославити ім'я Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, помолитись за сімейне здоров'я і благополуччя Нікіту і Іоанна. Всім стоящим я бажаю крепкої віри Христової, тілесно душевного здоров'я. Нехай мир і любов перебуває в ваших сім'ях. Нехай Господь вас благословляє і сохраняє на много літ життя земного. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! З праздничком вас! Будь ласка, підійдіть, батьки. Ну, спочатку, ну, давайте привітання, послухаємо. Ну, батьки, друзі, підійдете, поздоровіть молодих і сьогодні. Ми, прихожани цієї церкви, святий Миколаївський, вітаємо дорогих Нікіту і Іоанну. Бажаємо їм вічної любові і християнської, і любові сімейної, і всіх благ, які є і дає Господь нам на землі. І хочемо подарувати вам такі строчки. Дві половинки, ви нашли друг друга, так слетесь вместе, чудеса творя. Забудьте, кто супруг, а кто супруга. И говорите про себя, семья, супруги дорогие, оставайтесь навсегда союзом крепких, любящих и нежных. Пусть вас, друзья, не разлучат в годах. Желаем вечно быть единым церковью. С любовью все прихожане вашей церкви. Thank you.
Ну, а теперь давайте батьки підхати до Господа. Познайомимося з батьками, хоча жінками. На голову хоча б хай вже всі. Хвилиночку уваги, хвилиночку. Шановні мої діти, дорогі гості, всі присутні, які прийшли сьогодні в цей святий храм, щоб бути і воз'єднати свої молитви разом з усіма, помолитись за здоров'я та щасливе сімейне життя моїх дітей. Дуже приємно, і я дякую вам всім за те, що ви прийшли розділити цю радість мою і, я кажу, саме головне, спільно помолитись. Ну що, дорогі діти, дай Бог вам здоров'я, щасливо проживайте, батьків поважайте, а якщо будете батьків поважати, тоді буде і вам і все добре. Правду я говорю? Да. Я без слів, але я приємно здоров'я. Жених голову вище, теща цілує, це ж треба пов'язати. Все-таки не буде, це ж таке. Діти мої, я вітаю вас цим днем. Бажаю вам всього-всього найкращого. Здоров'ячко, поважайте батьків. Не забувайте нас. І ми вас ніколи не забудемо, і ніколи не оставимо вас в біді в вашому починаючому житті. Дякую. Ну, я думаю, останній, хто ще хоче поздоровити, у нас ще буде така можливість сьогодні, в течение дня. От, ми будемо поздоровляти молодих з тим прекрасним святом. Значить, цей сьогоднішній день ми вручаємо вам документ, це свідоцтво о том, що ви дійсно являєтесь законним чоловіком та жінкою. Звичайно, оскільки сім'єю, глава сім'ї являється чоловік, значить чоловікові ми вручаємо документ, а зарплату чоловік має приносити в сімейну казну жінки. Ще раз вас святом, що не сказали, ми ще встигнемо сказати, дай Боженько вам здоров'я, що ви прожили щасливу і радісну, радісні дні свого життя.